У Києві люди вийшли на протест проти здорожчання проїзду в метро. Вимагали відкласти це рішення, доки прибутки від реклами не почнуть надходити саме метрополітену. Нині на цьому заробляють приватні фірми. На акції протесту були навіть діти. Григорій Пирлік чув, що цього разу сказав мітингувальникам міський голова Віталій Кличко. А ті люди, які закривають лиця, значить, у них є щось за душою. Так представник самооборони Києва характеризує групу молодиків, які вдень прийшли протестувати під столичну мерію. Деякі хлопці на вигляд неповнолітні. Протестуємо проти корупції, проти свавілля чинів. Тут все написано. Читайте, будь ласка. Розповідайте нам, бо телебачення вас мусить почути. Одну секунду, вибачте, підкажи я зараз. По ходу молодежь подсоединяется, они слышат у своих знакомых, кто-то приходит. Мы не собираем маленьких детей, как вы говорите. Ну, 16, 17, 18 студенты, школьники, кто мог, пришел. Із собою активісти принесли мішки з рекламою, зірваною в вагонах метрополітену. Мітингувальники вимагають не підвищувати тариф на проїзд у підземці, доки прибуток від реклами не почне надходити безпосередньо комунальному підприємству. Зараз на цьому заробляють приватні посередники. Оце такі шалені гроші вкладаються в рекламу. Дивіться. Активісти кажуть, тіньовий прибуток від реклами становить мільярд гривень. Неравнодушних людей везде вистачає. І нам показують документи, і все остальное, оборот ежемесячний, який уходить, і рекламні площі, скільки вони стоять. Во всьому метро розвішані вже схеми уводу грошей від реклами в метро, куди вони щезають. Вам просто потрібно буде поінтересуватися, посмотрети. Зібрані дані мітингувальники презентують міському голові Віталію Кличку. Для наочності намалювали спеціальну схему. Кличко слова активістів спростовує. 170 мільйонів доход повністю від реклами в місті Києві. Контракти, які на сьогоднішній день працюють, вони були складені ще декілька років тому, і вони ще працюють. Я впевнений в тому, що ці контракти ми повинні розглядати, через судове рішення скасовувати їх, і реклама повинна знаходити в метрополітен. Але відтерміновувати подорожчання проїзду до вирішення рекламного питання мер відмовляється. Підіть, будь ласка, до тих людей, які бастують, яким не вистачає зараз заробітні плати. Скажіть, будь ласка, ми хочемо їздити безкоштовно. За дві години учасники акції розійшлися. Пакети з рекламою кинули біля входу. Григорій Пирлік, Андрій Радченко, Перший національний.